коли не можна, але дуже хочеться. На Черкащині, щоб оминути розбиту об'їзну дорогу, фури масово рушили через невелике селище, хоча проїзд вантажівком там заборонений. Місцеві жителі вийшли на протест, адже ні місцева влада, ні поліція не реагують. Чому, з'ясував Станіслав Кухарчук. Це листівочки, ми закликаємо всіх жителів, щоб присоєднялись до нашої акції, щоб задавали питання місцевій владі, де наші дороги. Поки Людмила роздає водіям листівки, інші активісти перекрили центральний бульвар Чорнобая. Жінка розповідає, на акцію вийшли через ущент розбиті дороги. Не те, що по них їздить, ходить навіть страшно. І ми хочемо, щоб наша місцева влада обратила на це увагу, бо вже дістало. Єдиний транспорт, який блокують активісти, це вантажівки. Саме вони, на думку людей, і зруйнували дороги. Попри знаки заборони для транзиту важковиковиків, фури йдуть через Чорнобай, оминаючи об'їзну трасу. Транзит великогабаритних транспортних засобів заборонено через центр міст селища. Тобто вони не можуть фізично проїхати по об'їзній, бо там немає дороги. А ось такий вигляд має та сама об'їзна у напрямку Оржиці. Вже років 5, кажуть люди, як вона перетворилась на суцільну яму. Через заблокований рух у Чорнобаї Валерій вирішив уперше поїхати в об'їзд. Дорог нету взагалі. Взагалі нету дороги. Це що, дорога ж? Голова райадміністрації запевняє, для нього самого об'їзна – головний біль. Дорога на балансі обласної служби автодоріг, і ремонтувати її район не має права. Хоча цьогоріч САД таки виділила гроші. На дорогу Н-08, що проходить по Чорнобаївському району, виділено 8 мільйонів гривень служби автомобільних доріг. На дорогу Мельники, Чорнобай, Хрестителево виділено і проведено тендер, як я вже сказав, всього-навсього 1 900 000. Хоча ремонт тільки об'їзної потребує щонайменше 30 мільйонів гривень. У службі автодоріг пояснюють, гроші на об'їзну 1 900 000 гривень виділили у межах державного фінансування. Району теж пропонують до нього долучитись. Є зміни до статті 97 бюджетного кодексу, там чітко видно, що органи місцевого самоврядування можуть виділяти кошти як співфінансування на дороги загального користування державного значення. Районні чиновники і раді, але запевняють, грошей на співфінансування у місцевому бюджеті не передбачено. Такими відповідями люди незадоволені. І вже незабаром планують повністю перекрити рух, але вже не у селищі, а на трасі державного значення. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область.